Ми під'їжджаємо до Вишнівця і потрапляємо у невеликий затор. Ремонт дороги. Ще до приїзду делегації із Мариною Порошенко та послом США Марії Йованович біля палацу усіх перевіряють охоронці. На вході місцеві у вишиванках та скороваєм чекають гостей. Тим часом екскурсовод Валентина Брега розповідає нам, у чому унікальність відреставрованої зали, у якій відтворили інтер'єр 18 століття. Ідея полягала в тому, що через дзеркала природа, яка знаходилася за вікном, віддзеркалювалася всередині в палаці, тобто створювався такий ефект присутності зовнішнього світу у палацових інтер'єрах. І він завжди мінявся. Взимку зал виглядав по одному, при сонячній погоді зал виглядав вже зовсім в іншому вигляді. Підлогу у дзеркальній залі робили із трьох видів дерева на спеціальне замовлення – стіни із ясеня і мудрини. Дзеркальний зал схожий на свій первинний вигляд на 90%. Підлогу, стіни та стелю намагалися відтворити із збережених фотографій. Дещо не збереглося. Організацією реставраційних робіт та написанням грантів для отримання коштів займалися працівники Національного заповідника «Замки Тернопілля». Найбільше змінилось, що ми не могли забрати центральні колони, оці дві, які є тут всередині, тому що їх не було. Якщо б ми їх забрали, то другий поверх, який є, він би просто завалився. Кожного століття міняються технології, кожного століття міняються відповідні застосування того чи іншого матеріалу. Але характер того залу залишається на процентів 90 такий, який він був. Дзеркальна зала складається із трьох частин. В одній з них діє виставка художника з Тернопільщини Івана Марчука. Разом із Мариною Порошенко на відкриття дзеркальної зали палацу приїхала посол США в Україні Марія Йованович. На реставрацію зали та південної стіни будівлі $159 000 виділило посольство США. На зустрічі із пресою Марія Йованович сказала, рішення про надання грантових коштів Вишнівецькому палаці прийняли у Вашингтоні. Проекти ми передаємо на розгляд нашим колегам у Вашингтоні. Останній розгляд і затвердження, вибір або не вибір, фінальне рішення приймається у Вашингтоні. Щодо звітності у коштах, я всіх деталей не знаю, але в нас є команда, це відділ культури, який розглядає дуже ретельно, тому що це йдуть гроші. У Вишневецькому палаці Марина Порошенко разом з головою Тернопільської облдержадміністрації Степаном Барною підписала меморандум про впровадження інклюзивної освіти в області. На запитання, чому вона вирішила долучитися до відкриття дзеркальної зали і чому палац обрала для підписання меморандуму, Марина Порошенко відповідає. Ми вирішили поєднати тут всіх історичних стінах. Я сподіваюся, теж два історичних проекти, тому що ми маємо дійсно підтримувати, відновлювати нашу культурну історичну спадщину, щоб передати її нашим наступним поколінням. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.